Давайте, починаємо. Добрий день, мій позивний рейнджер. І сьогодні на території полігону Київського обласного центру нацпротиву ми будемо тестувати броню компанії Рарог під назвою МQR. І в цьому мені буде допомагати колишній боєць Азову друг Комбат і колишній боєць 3-ї штурмової друг Булат. В чому буде заключатися цей тест? Цей тест буде заключатися в тому, щоб люди, які мають великий досвід використання різного типу броні і спорядження, могли дати свою оцінку використання цього бронежилету в умовах наближених до бойових. Всіх вітаю, мій позивний Комбат. Я інструктор Київського обласного центру підготовки населення до нацпротиву. Сьогодні нам також будуть допомагати двоє наших курсантів. Один з них закінчив нещодавно курс, інший закінчив 2 курси тому. І пішов, добровільно підписав контракт з одним з спецпідрозділів. Через деякі нюанси, через поранення, ми, як інструктори, будемо відпрацьовувати одні елементи, інші, які в нас не змозі відпрацювати, нам будуть допомагати наші курсанти. Ми починаємо наш перший етап. Нам потрібно буде дістатись до позиції. Дистанцію ми компенсуємо смуги перешкод. Тому хлопці в повному спорядженні висуваються на смугу перешкод, де будуть її проходити. Давайте, починаємо. Граната! Давайте, пішли, рух! Давайте, швидше, рух! Опа, нормально. Поруч зі мною Настя, інструктор по такмеду Київського обласного центру підготовки населення до нацпротиву. І вона має бойовий досвід в наданні першої домедичної допомоги. І Настя, скажи свою думку щодо використання Рарог МQR, що в тебе входило, що ти взагалі робила, які маніпуляції ти проводила? Ну, скажу чесно, що перший досвід отримала зараз на відпрацюваннях в роботі з плечами, тобто захист плечей. І скажу так, що дуже сподобалося, як швидко можна їх відімкнути, тобто від'єднати, щоб, якщо я там побачу якусь кровотечу, тобто швиденько з нею попрацювати на руці. Також хочу сказати, що, по-перше, дуже важливим є пошук масивних кровотеч, а також їх вчасна зупинка. І на звичайних бронежилетах або плітоносках, тобто дуже багато часу іноді уходить на те, щоб просто їх розрізати, якось усунути, зняти з людини, якщо людина особливо в касті. І тут дуже подобається та система, яка, як цей швидкоскид,
Да? Тобто, коли там тягнеш за ручку і людина повністю вже розкрита для тебе, воно все знімається. Тобто ти не витрачаєш час на те, щоб це все якось зняти з нього там, або зрізати. Тобто ти не витрачаєш зайвий цей час, і у тебе є можливість швидко розрізати одяг, тобто оглянути людину і вже зупиняти масивні кровотечі, які необхідно зупинити для того, Так, що щоб дуже важливо. да, врятувати життя людини. Я ще бачив, ти коли знімала гаржет, тобто ти, я тобі нічого не поясняв, тобто ти сама, в принципі, нативно зрозуміла, як його знімати, щоб тобі все це вивільняти, тобто шию. Взагалі, тобто я бачив, що ти зрозуміла просто по конструкції, як це все робиться. Так, воно дуже все так нелогічно, а хочеться сказати, що дуже легко доступно, легко знімається все. І тобто, да, я не знала, що як воно там розтягається і так далі. Але я це зробила, да, тобто спробувала, у мене вийшло це все зняти і вже там працювати далі там з людиною. Угу. І це також дуже зручно. І в принципі, як от тобі система стропи, яка у нас кріпиться за ремень, і взагалі, я бачив, ти пробувала евакуювати, тобто використовувати те ж саме бронік, як ноші, як твої відчуття? По-перше, дуже зручно, що якщо там в червоній фазі, да, ми кажемо і говоримо, да, тобто відбувається ситуація, і щоб не витрачати час на те, щоб там шукати, чи є там лямочка ззаді або немає, ти одразу бачиш по боках, да, тобто є можливість вдвох його перенести, і це буде швидше і легше. Ще я помітила на власних відчуттях, як дівчина, все одно воно якось як баланс тримається, да, тобто воно наче як зафіксована людина, і її дуже легко взяти, просто схопився і переніс вже до укриття. Тому у мене не було відчуття того, що він там болтається і так далі. Тобто ми його просто підняли, я не переживала за те, що він за щось там зачепиться, да, головою вдариться, перенесли і вже продовжили працювати. Скажи ще, будь ласка, виходячи з твого бойового досвіду, тобто надання першої домедичної допомоги там з різними там бронесистемами, там бронежилетами, плитоносками, з якими складнощами ти стикалась і чим, в принципі, наш бронік відрізняється в плані цих складнощів, з якими ти стикалась? Можу сказати з власного досвіду те, що, наприклад, у мене є плитоноска, да, тобто я більшість часу на війні пробігала в плитоноски. І, наприклад, коли треба було знімати її, виникла проблема в тому, що ці швидкоскиди, які заходять неначе в реєчку, да, тобто там є така петелька, вона просто застрягла. І нам потрібно було стільки часу витратити на те, тобто її навіть зрізати не можна було. Да? Тобто, або ти зрізаєш повністю там всю систему з липучкою, або якось, якщо є час, тобто ми сиділи, потім її виколупували. В цьому випадку, вже з використанням вашого бронежилету, мені сподобалося, що є і тут можливість, да, тобто його зняти і відімкнути. І є можливість повністю просто ти тягнеш стропу, вона розкладається, скидається і все. І ти не будеш переживати за те, що вона там за щось зачепиться або щось там застрягне, тобто там все на магніті, да, тобто воно дуже легко все знімається. Круто. Як тобі взагалі двіж, який ми організували? Досить круто, знову ж таки. Я сьогодні вперше з моменту поранення, це з 22-го року, багато було реабілітації. Сьогодні я вперше вдягнув повне екіпірування, спробував пройти смугу перешкод. Так, було тяжко, я не приховую це, але тому що немає фізухи,
тяжкі поранення, але знову ж таки мені також дуже сподобався напашник, тому що він не сковує рухи в плані, коли ти займаєш позицію для стрільби з коліна, переходиш в позицію лежачі, зміщуєшся з позиції лежачі вправо-вліво, він не сковує ніяк тобі рухи саме в момент зміни ярусів. Досить круто, якби я був цілий, я побирав би фул екіп. Чому? Тому що зараз дрони, зараз скиди, навіть по своєму пораненню в мене було 6 кульових, із цих 6 кульових 2 були рикошети, коли куля об бетон отрикошетила, залетіла в задню поверхню бідра і в п'ятку. П'ятка, ладно, але задня поверхня бідра, якщо був би напашник, якщо був би захист попереку або захист там, п'ятої точки, кевлар, да, я гадаю, що ці рикошети, рубашка від кулі, ну, воно б стримало. Тому на власному досвіді, саме від кульових рикошетів, я повністю екіпірувався, повністю брав би всю броню. Також дуже мені сподобалось це швидкий доступ до скиду плечей. Тут все рівно потрібно тренуватися, незважаючи на те, що він тут виконаний дуже швидко, нажимаєш на кнопочку, все скинулось. Але в будь-якому випадку, якщо ви обираєте захист плечей або захист бедер, вам все рівно потрібно тренуватися, самодопомога. Якщо вам допомагає медик, то це взагалі без питань, наш медик все зробив, все швидко, воно на інтуїтивному рівні, кнопка, ти нажимаєш, нічого думати не треба, все, оп, скинулося. Але коли ти сам собі надаєш допомогу, все рівно потрібно тренуватися. Але, знову ж таки, тут дуже добре, що тут просто кнопка, на яку треба нажати. Ніяких розумних там мікросхем, ніяких розумних сполучень. Нажав, воно все скинулося. Сьогодні ще з нами був присутній друг Булат. Дякую, що був присутній. Скажи свою думку і взагалі свій досвід використання бронежилетів або плитоносок. Тобто, що ти можеш сказати, виходячи з свого досвіду щодо цього бронежилету? Я хотів би додати, що тут збільшена площа захисту, враховуючи наші сьогоденні реалії. Ще я хотів би відмітити, що тут захист шиї, він забезпечує повністю захист шиї, і він не сковує рухи, не перекриває півобличчя. У мене був досвід з іншими виробниками захисту шиї. Цей дуже доволі комфортний, анатомічний і інтуїтивно зрозуміло, як його використовувати. Ну так, тобто, ще раз додам, що у нас тут прикол в чому захисту шиї. Тобто тут у нас йде подвійний захист. Тобто у нас тут є як перший слой йде, тобто ти коли рухаєшся, в тебе ніяк воно не сковує твоїх рухів. Тому що так, типу, виходячи з мого досвіду також, тобто коли в тебе великий захист, великий горжет, дуже буває проблематично рухати головою. І в принципі, коли, ну, взагалі, типу, срака, ти береш, засібаєш і в тебе повноцінний захист шиї та обличчя. Що стосовно висновку, знову ж таки, якби я був зараз цілий, якби я зараз збирався там на бойові якісь завдання, то, звісно, я побирав би фул екіп, я побрав би повністю захист броні. І головне те, що мені сподобалось, це те, що тут все на інтуїтивному рівні. Є кнопка, ти нажимаєш, є лямка, яку ти тягнеш, все. Нічого розумного, тому що під час стресу, під час поранень, під час стресових ситуацій у тебе, по-перше, тунельне бачення, тунельне зріння, по-друге, виброс адреналіна, мелка моторика, вона потрошечки замідляється, і не потрібно ніяких досить таких замисловатих систем. Тут це розумно, тут це, скажімо, розумно для таких ось стресових ситуацій. Кнопка, натиснув, воно все скинулось. Все просто, все гарно фіксується, не сковує рухів. Знову ж таки, ще раз наголошую, навіть незважаючи на те, що у нас тяжкі поранення з інструктором Булатом, ми люди з інвалідністю, але все рівно ми сьогодні щось бігали, щось пробували, і в принципі нам було комфортно. Далі, що дуже круто, це те, що є змога завдяки Рарог, те, що ось ви зараз нам привезли цю екіпу. Чому ми їх і позвали? Тому що у новичків, які доєднуються до армії, і в мене така була проблема, що коли ти приходиш в армію, ти скупаєш все.
потрібно воно тобі, не потрібно тобі. Ти просто бачиш, скупляєш, а потім вже думаєш, чи підходить, чи не підходить. Потім вже здобуваєш досвід. Да. Зараз у хлопців була унікальна можливість протестувати, пробігати, подивитись. І згодом також у наших курсантів, у цивільних буде така змога юзати, використовувати full екіп, вже не просто на словах, а вони вже будуть розуміти, що, як, тим більше це повне екіпіювання, це ось максимальний левел, який є у нас на особистому бронезахисті. Загалом я дуже задоволений. Чому? Тому що хлопці пройшли всю смугу перешкод, вони відпрацювали всі вправи, які ми їм давали. Знову ж таки, не їх розмір, але в принципі їм було комфортно. Це також багато про що каже. Якби був їх розмір, якби вони все підігнали під себе, я гадаю, взагалі було б все супер. Отже, друзі, якщо вам цікавий бронезахист та екіпіювання компанії Рарог, заходьте на наш сайт та наші соцмережі. Також долучайтеся до курсів нацпротиву, які повністю безкоштовні, і хлопці з бойовим досвідом дають вам реально ті знання, які в наш буремний час дійсно потрібні.